вже більше доби у Миколаєві не вщухає негода. Активний південний циклон вирував на території майже усієї області. Відтак спостерігався шквальний вітер та сильні дощі. Повалені десятки дерев, енергетики відновлюють лінії електропостачання. Подробиці наслідків негоди – далі у прямій мові. Протягом 12 та до ранку 13 жовтня внаслідок переміщення циклону на території міста Миколаєва та Миколаївської області тривали проливні дощі та поривчастий вітер. За інформацією «Миколаївобленерго», станом на 6 годину 13 жовтня внаслідок ускладнення погодних умов відключені від електропостачання 53 населених пункти. З них 11 частково у 9 районах області та місті Миколаєві. Через шквальний вітер зареєстровані неодноразові випадки падіння дерев, переважно у місті Миколаєві. На лінії електропередач, житлові будинки, легкові автомобілі, тротуари та проїжджу частину дороги. Підрозділи головного управління ДСНС України у Миколаївській області здійснили 21 виїзд на ліквідацію наслідків погодних умов по місту Миколаїв та один в місті Очаків. На ліквідацію наслідків негоди через падіння дерев на транспорт у місті Миколаєві працювали рятувальники по проспекту Богоявленському, кут Жукова, на проспекті Центральному, пошкоджені автомобілі ВАЗ. На вулиці Білій стовп впав на два автомобілі ДЕУ. На даний час аварійно відновлювані роботи тривають.